Святе письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас у програмі «Роздуми над Святим письмом». Сьогодні ми почнемо розгляд матеріалу, який знаходиться у 2 главі Євангелії від Матея. І у цій 2 главі ми бачимо, що є присутній Ірод і його нащадки. Але уривок, який ми сьогодні будемо розглядати, він знаходиться від початку 2 глави до 12-го вірша 2 глави. Особливість цього уривка полягає в тому, що тут немає присутньо Йосифа. А також є тема, яка стосується пошуку справжнього царя. Слухаймо текст і тоді будемо розважати над ним. Коли Ісус народився у Вифлеємі Юдейським, за днів Ірода царя мудреці прийшли в Єрусалим зо сходу і спитали: «Де цар юдейський, що оце народився? Бо ми бачили його зорю на сході і прийшли йому поклонитись». Почувши це, цар Ірод стривожився і весь Єрусалим з ним. Зібравши всіх первосвящеників та книжників народних, він випитав у них, де Христос має народитися. Вони йому сказали: «У Вифлеємі юдейським, бо так написано пророком. І ти, Вифлеєме, земле Юди, нічим не менша між містами Юди, бо з тебе вийде вождь, що буде пасти мій народ Ізраїля». Тоді Ірод, покликавши тайкума мудреців, випитав у них пильно про час, коли зоря з'явилась, і відіслав їх у Вифлеєм, кажучи: «Ідіть та розпитайте пильно про дитя, і коли знайдете, сповістіть мені, щоб я теж пішов йому вклонитись». Вислухали вони царя і пустились в дорогу. І ось зоря, що її бачили на сході, йшла перед ними, аж поки не підійшла і не стала зверху, де було дитятко. Побачивши зорю, зраділи радістю вельми великою. Увійшли до хати і побачили дитятко з Марією, матір'ю його. І впавши ниць, поклонились йому. Потім відкрили свої скарби і піднесли йому дари – золото, ладан і миро. І попереджені ввісні до Ірода не завертати, пустились іншою дорогою у край свій. Отже, ми з вами вже розглянули матеріал 1 глави, де Матей нам представив розповідь про Ісуса як сина Авраама і сина Давида. І ми бачили, що вже у тому першому уривку родоводу Ісус є змальований як Христос, тобто як помазаник, як цар. Далі ми бачили, що є представлено його народження. А тепер Матей нам розповідає про те, що стосується події, яка є унікальна, бо знаходиться тільки у його творі. І отже, він нам розповідає про те, як мудреці зі Сходу прийшли до Єрусалиму. І вже з перших рядків чітко зазначається, що є велика проблема, а саме та проблема, яка стосується, хто ж є царем у Єрусалимі. Адже зазначається, де цар юдейський, що оце народився. І отже, Матей ставить оце питання відразу на самому початку. Ми розуміємо, що в той час царем у Єрусалимі є Ірод, бо він зазначає «за днів Ірода царя», але водночас каже «цар юдейський народився, і за ним прийшли шукати мудреці зі Сходу». Тобто Матей порушує питання, хто є справжнім царем Ізраїля. І ми бачили, що таке питання завуальовано він подавав ще у родоводі, де я вам давав зрозуміти, що його десь таке бачення, євангелиста Матея, щоб людина навчилася розпізнавати, чи вона приймає Ісуса за свого царя, чи вона пробує бути самостійним царем,
як людина. І отже, тут ми маємо Ірода і Ісуса. Бачите, коли ми дивимося, чому мудреці прийшли до Єрусалиму, саме там шукати царя юдейського, то відповіддю на це питання є ще цей матеріал, який знаходиться у другій книзі Самуїла в 5 главі, де описується про те, що Давид, який царював на той час у тій частині південній, так, у Юдеї, і місцем осідку його був Хеврон, захоплює Єрусалим і переносить столицю до Єрусалиму у так званий Давид-город. І отже, ми маємо вказано, що Давид був царем у Хевроні 7 років і 6 місяців, а тоді в Єрусалимі 33 роки. І отже, це є, можна сказати, початок того, що Єрусалим стається столичним містом Юдеї і потім отого царства, яке сотворив Давид, і яке після смерті Соломона розділилося потім на дві частини – на Ізраїль і на Юдею. Єрусалим став містом, де перебували царі Ізраїля, містом, в якому також за Соломона збудували храм. І отже, це місто набувало впродовж століть отого статусу дуже важливого, столичного міста, назвемо його так. Тому, коли мудреці приходять шукати царя юдейського, вони йдуть до столичного міста. Там перебуває в той час Ірод. Його названо царем. Як Ірод став царем і хто він є такий? Отже, ми говоримо про Ірода Аскалонського, який не є, можна сказати, людиною, яка походить із нащадків Давида. Адже Ірод Аскалонський є ідумеєць. Ідумея була приєднана до Юдеї, ну, можна сказати, не так давно. І отже, Ірод, який співпрацював із римлянами, які захопили цю частину Палестини ще за часів Помпея, втратив свою владу внаслідок певної боротьби за ці землі. І отже, він, можна сказати, відпливає до Риму, де в тому часі, з 43 по 36 рік, є така форма правління, як тріумвірат. Його називають другим тріумвіратом. Тобто було три особи, які, можна сказати, керували на той час оцією великою державою. Серед них Марк, Антоній і Август Октавіан – це були ті двоє, які допомогли Іродові отримати титул царя юдейського у Сенаті. І, звичайно, що після цього відбулася процесія, і внаслідок цієї процесії, внаслідок цього походу, Ірод також покладав жертвоприношення римським богам. І це є дуже цікавий тоді цар юдейський, який не був помазаний внаслідок волі Божої, але був проголошений поганським, будемо говорити, правлінням і приносив Ірод жертви поганським богам, тобто ідолам. Цей чоловік є царем юдейським. І отже, в його правлінні народжується Ісус. І отже, тепер, коли Ірод почув, що цар юдейський народився, однозначно Матей тут хоче підкреслити, що виникає велика проблема. Хто
буде царювати у Юдеї. Ми бачимо, що він підкреслює тут, що стривожився не тільки Ірод, а весь Єрусалим з ним. І це є важливий момент, бо вже тут Матей хоче показати, що ці люди, які перебували в Єрусалимі, вони прийняли Ірода за свого царя, незважаючи на те, в який спосіб він став царем юдейським. Так, вони мали великі проблеми з ним. Деколи навіть пробували чинити спротив, але водночас вони його визнавали своїм царем. Тому він каже, що стривожився весь Єрусалим. І отже, потім, наприкінці Євангелія, євангелист Матей представить, що саме цей весь Єрусалим, коли Ірода царя вже не було, саме цей весь Єрусалим виніс вирок смерті Ісусові. Саме той вирок, якого так домагався Ірод Аскалонський. І отже, ми маємо оту боротьбу за царство, боротьбу за царювання. Матей підкреслює це надзвичайно чітко, але він нам показує, що приходять мудреці зі Сходу. І це є дуже цікаво, бо він вводить читачеві дієвих осіб, які належать до поганського середовища. Водночас вони побачили зірку, за якою прийшли. І це є, можна сказати, ті люди, які прийшли за світлом тої зорі. І Матей хоче підкреслити саме трошечки далі, в 4 главі, що саме ота поганська Галилея, як він її називає, або ці люди, які не належали до юдейського народу, також отримують можливість мати доступ до того світла, яке походить від Бога. І отже, цар юдейський народився. Тут є також окреслено євангелистом Матеєм наголос на поклонінні. Ми бачимо, що ці мудреці кажуть, вони прийшли, щоб поклонитися, і потім поклоняються, коли знаходять Ісуса. І ми бачимо, що і Ірод каже, я хочу поклонитися. Але водночас Матей тут хоче показати читачеві, що є справжнє бажання поклонитися, тобто визнати Ісуса за свого царя. І цей жест дуже часто окреслював не тільки царя, а самого Бога. І є Ірод, який сповидно лише каже, що він хоче поклонитися, а насправді вивідати місце для того, щоб знищити свого конкурента. Бо він не хоче віддавати владу. Ми бачимо, що для того, щоб розізнати, де оцей цар юдейський народився, Матей каже, звертаються до Святого Писання. І ми можемо бачити, що вони, оці знавці Святого Писання, яких скликав Ірод у Єрусалимі, знаходять це місце. І ти, Вифлеєме, земле Юди, практично цитують 5 главу пророка Міхеї. Слухайте, як тут написано. Ти ж, Вифлеєме Ефрато, занадто малий, щоб бути між тисячами Юди, з тебе вийде мені той, хто має бути володарем в Ізраїлі, його походження з давніх давен, з днів споконвічних. І отже, ми маємо досить особливий момент, який стосується того, що окреслюють оці знавці Святого Письма. Як ви зауважили, що тут опускається оця деталь з днів споконвічних. І це є пророк, який виголошував таїнство отого царя, якого шукають. Бо він не є просто той, хто народився від Діви Марії. Він є той, хто прийшов через Діву Марію, будучи завжди Богом.
І отже, ми маємо те, що хочуть поклонитися. Бачите, цей спосіб поклоніння окреслює визнання особи за свого царя. Ще раз підкреслюю, дуже часто це поклоніння відповідає поклонінню як певному такому акту культу перед Богом, припасти на своє лице. Пам'ятаєте, як я вам говорив про Авраама, який припав на лице своє перед Богом і тоді народився від Бога і став Авраамом? Мудреці шукають цього. Це є ці люди, які шукають Бога для того, щоб народитися від Бога, переродитися, визнати отого Бога за свого царя, якого вони шукають. Але будучи у тому середовищі, де вони знаходяться, вони мають величезну кількість різних богів, але шукають правдивого Бога. Натомість цар Ізраїля, Ірод, який би мав бути провідником народу, не є ставленником Бога. У час свого отримання того титулу царя юдейського приносить жертву поганським богам. Тобто Матей у цьому уривку надзвичайно гарно підкреслює, що Бог своїм світлом приводить до зустрічі із собою і ним післаним сином тих людей, які шукають правдивого Бога. Натомість людину, яка шукає лише влади, змальовується як таку, що навіть коли знає, де того Бога зустріти, туди не йде. Бо їй цей Бог не потрібний. Така людина не хоче ділити владу із Богом, а ще більше розуміти, що єдиною отою особою, що має повноту влади, є сам Бог. Така людина хоче бути царем і знищити Бога. Тому спробуємо сьогодні собі розважити, а хто для мене є царем? Чи я шукаю того Бога, єдиного, який має повноту владу? Чи, можливо, задовільняюся тими володарями людськими? І навіть коли знаю, де Бога зустріти, залишаюся на своєму місці і не йду дорогою, якою провадить сам Бог. Тому ці мудреці подібні до Авраама, який вийшов, згідно Божого Слова, і став Авраамом, зустрівшись із Богом. Натомість Ірод подібний до людини, яка бажає лишень особистої влади. Спробуймо розпізнати у глибині свого серця те, чого воно прагне. Чи воно хоче мати Бога за свого царя? Чи хоче, щоб стати людиною царем? Хай Господь дасть нам отого світла у пошуку Його як царя. Кожен день, зустрічаючись із своїм царем у тому світлі, припадати на своє лице перед ним, визнавати його як свого Бога і царя, від якого залежить все наше життя. До зустрічі через тиждень у програмі «Роздуми над Святим Письмом». Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.